З 2 години ночі у черзі член дільничої виборчої комісії номер 68-11-30 Олексій Вальковець каже, голоси виборців на дільниці рахували протягом 3 годин, порушень не зафіксували, проте зареєстрували 7 зіпсованих бюлетенів. Поставили на чергу нас, тут у нас 138 черга. От, і от представте, з 2 годин ночі до зараз ми тільки-тільки члени комісії зайшли. Єдина проблема, що дуже багато кандидатів, понімаєте, і дуже багато, навіть коли ми заповнювали ці протоколи, тому що є багато кандидатів, яких зовсім не голосували, понімаєте, людей небагато, і виходить 0-0-0, а пакети на них треба було робити, потрібно було їх проводити через протокол. Черга просувається повільно, розповідає голова дільничої виборчої комісії номер 68-1099 Валентина. Каже, чергу зайняли о 12-й ночі. Не було порушень. А довго рахували голоси? Ні, голоси ми рахували з годину, з півтора. Запакували, порахували, десь півтора години у нас пройшло. А, тобто у вас швидко? Да, у нас швидко пройшло, але тут сидимо довго. Вона може вас записати, якщо вона жінка з іншої дільниці. Так ми разом були. Чому жінка знає, коли вона туди вас записувала? Ви не знаєте. Члени комісії через помилки у протоколах повертаються до дільниць для уточнення даних, розповідає голова окружної виборчої комісії 188 округу Марина Олійник. Технічні помилки виправляють на місці. Восьмий пункт – кількість бюлетенів, які не підлягають врахуванню. Дільничні комісії путають їх з бюлетенями, які не дійсні, і записують їх в однаковій кількості туди і туди. Протокол не зараховується, ми відправляємо на уточнення. Збирають засідання, засідання там досі триває, поки не здадуться бюлетені, виправляють протокол, пишуть іншим примірником, привозять його нам. Для кожної дільниці виділяється 5 хвилин на ухвалення рішення комісією. 15 хвилин дають на розгляд тим дільницям, в яких помилки зафіксували. Порушень під час роботи окружної виборчої комісії спостерігач Віктор Квасницький не помітив. По-перше, моніторимо, чи все ж таки будуть якісь порушення. І по-друге, ми проводимо ще такий свій моніторинг голосів за тих чи інших кандидатів. Правда, чи так прийшли гарні вибори, що ні одна комісія з собою і не привезла скарг. Тобто розгляду скарг не було. За прогнозом Марини Олійник, ОВК 188 округу опрацьовуватиме протоколи до 12-ї години ночі. Після того їх відвезуть до ЦВК у Києві. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.